навіть широко дивитися на речі. Дивиться там на конкретне питання і в загальному охоплює, ну, якби, предмет. А у чоловіка більш такі холбочки в оці описують, що він, коли дивиться, дивиться прямо конкретно на якийсь от окремий предмет, і в ньому може бути, навіть якщо говорити про побудову там, якось, ну, там шафи буквально з речами, да? То він може там шукати щось, дивлячись на одне місце, і каже, що тут його немає. А воно вже курить там 10 сантиметрів вище. Так ось вчені визначили, що це є також особливість споглядання на світ. І на, відповідно, на жінку, на дружину, на речі домашнього побуту, також вони дивляться по-різному. І от мені приємно, що у нас тоді аудиторія переважає саме жінки, тому що, ну, наприклад, по моїй роботі більше я спілкуюся абсолютно з чоловіками. І бачу оці от якраз конкретні погляди на речі, і майже цього загальні. Тому цікаво було почути вашу точку зору щодо необхідних якостей, да, на створення такої родини. Будь ласка, частина, будь ласка, прошу. Ні, так, давай додати і підемо. Частина ми обговорювали дане питання і вирішили, що не дивлячись на те, що завдання було поділити риси, які потрібні для чоловіка і для жінки, все ж таки ми почали з спільних. Ми вважаємо, що в сім'ї має бути взаємна відповідальність, має бути взаєморозуміння, має бути моральна зрілість. Ну, а коли вже говорити про окремі риси, то, говорячи про чоловіка, маємо відмітити, що в нашому розумінні чоловік має бути зразковим, турботливим і чоловіком, і татом. Він має дбати про сім'ю. Обов'язково має мати почуття гумору, має бути мужнім, захисним. І обов'язково проявляти ініціативність. Дружина має бути берегинею в сім'ї, гарною матір'ю, має бути ніжною, обов'язково мати жіночу мудрість, терплячість. Ми так виходимо з свого життєвого досвіду. Але тим не менше, в сім'ї має панувати толерантність. Тоді буде все гарно. Дякую. Ми теж почали з високих чоловіка і жінки в сім'ї має бути перше закохання, взаєморозуміння, підтримка один одного. Ще дуже важливо вміти домовитися між собою і кохати вдома. Також важливо домовитися, виходити обов'язки в сім'ї. Давати один одному простір, де ви
надо будет делать. И также написали последний момент, когда любовь к детям, обоюдно любовь. Если мы говорим о идеальной семье, то есть идеальная семья с детьми, значит, любовь к детям должна присутствовать в этой семье обязательно. Спасибо.